6 років тому Україна попрощалася зі словом «міліція». У липні 2015-го правоохоронці змінили стару форму на поліцейську та склали першу присягу. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народу. Подивитися на цю урочисту подію прийшли тисячі українців. Люди сподівалися, що зі зміною вивіски зміниться і робота правоохоронців, адже повірили обіцянкам влади, що із запуском реформи поліції їхнє життя стане безпечнішим, оскільки люди у формі працюватимуть професійно. Замечательные ребята произвели на меня очень хорошее впечатление. Если сравнивать с теми милиционерами, которые стоят на улицах сейчас, это совсем другой уровень. Будут блюсти закон. И, наконец-то, я так думаю, что наш народ перестанет бояться милиции, полиции как карателей, а будут относиться к ним как к таким же добрым и положительным людям, как мы. Утім, ейфорія швидко закінчилася. Люди почали звертати увагу на кричущі випадки, що трапляються з вини вже нових правоохоронців. Піком серйозних розчарувань у поліцейських став інцидент у Переяславі-Хмельницькому. Мова про вбивство 5-річного Кирила Тлявова. Хлопчик грався на вулиці, коли раптом в нього влучила куля. Як з'ясувалося, поруч відпочивали троє місцевих поліцейських. Вони напилися та почали стріляти по порожніх пляшках. Але влучили в дитину. Хлопчик помер. А підозрювані у його вбивстві правоохоронці на початку 2020-го вийшли під заставу. Під вартою лишився лише один із них. Це якраз один з показників того, що реформою щось все-таки не так. І вона все-таки не відбулась до кінця. Це ж не перший випадок, коли поліція так от доволі так неадекватно поводиться з дітьми. У травні 2020-го прогримів новий скандал, який ще більше підірвав довіру українців до правоохоронців. У Кагарлику двоє співробітників місцевого відділу поліції зґвалтували жінку. Вироку суду у цій справі досі немає. Одягався протигаз, нанеслись пошкодження гумовим кийком, здійснювались постріли над головою. За результатами цих дій у даної особи встановлені тілесні ушкодження у вигляді поламаних ребер та зламаного нісу. Зґвалтування жінки у відділі поліції в Кагарлику для багатьох експертів стало символічним підсумком 6 років роботи нової поліції та особисто міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Міністр не має досвіду роботи міністерства. Він не розуміє, що в його обов'язок входить забезпечення стратегічного правопорядку в державі і дотримання норм Конституції, яка передбачає, що людина є найвищою цінністю, а тут все перетворюється на політичні технології. Ми не відійшли в реформі поліції ще від того політичного впливу, який повинен бути залишений за межами діяльності правоохоронного органу. Відтак, за даними Харківського інституту соціальних досліджень, через недореформовані правоохоронні органи сотні тисяч людей щороку продовжують стикатися з різними видами жорстокого поводження з боку поліції. Про що свідчить інцидент, який стався на початку 2021-го? За даними слідства, 5 працівників районного управління поліції Черкащини заради гарних показників закатували затриманого, аби вибити з нього зізнання у злочині. Для цього потерпілому вдягали кайдан та били його руками, ногами, залізним стільцем та душили шлангом у службовому кабінеті. Тож цілком закономірно, що і довіра українців до людей у формі залишається на доволі низькому рівні. За даними соціологів, роботу правоохоронних органів позитивно оцінюють лише 30% опитаних. Тотально по країні у нас є негативна сальдо довіри. Що це означає? Це означає, що людей, які не довіряють, більше, ніж тих, хто довіряє. Утім, міністр внутрішніх справ нібито не чує соціологів та правозахисників. У своєму пості на Фейсбуці з нагоди Дня поліції Арсен Аваков похвалив роботу правоохоронців.
За 6 років існування Національної поліції України опрацьовано понад 47 мільйонів викликів громадян, розкрито понад 562 тисячі злочинів, припинено діяльність понад 1400 злочинних груп і організацій, забезпечено безпеку під час понад 360 тисяч масових заходів, у яких взяли участь близько 100 мільйонів громадян. Щоправда, сухі цифри так і лишаються сухими. Рівень довіри до поліції продовжує падати, констатують експерти. А все через те, що справжня реформа правоохоронних органів, та, про яку заявляли у 2014-му, і ту, яку ось уже 6 років чекають люди, фактично так і не відбулася.